Раді Лозяк понад 80 років. У жінки цукровий діабет і внаслідок цього псується зір. Сьогодні вона у супроводі своєї доньки та правнучки прийшла на прийом до доктора медичних наук, американського офтальмолога Пола Рунге, який цими днями консультує в Івано-Франківську у центральній міській лікарні. Донька Ради Галина розповідає, що з мамою відвідала уже багато лікарів. Трошки інший підхід і тільки єдине, що результат з консультації практично один і той самий. І я думаю, я надіюсь тільки на Бога, що все-таки людина хоч трошки буде бачити. Василь Тимків діабетом хворіє 20 років та має проблеми з зором. Його рідні через інтернет дізналися, що в Івано-Франківську американський офтальмолог прийматиме пацієнтів з діабетичною ретинопатією. І тому Василь Тимків записався на прийом. Прийшов сьогодні разом з дружиною. Допомогли нам зробити вибір. Просто у нас йшла мова про те, чи робити ін'єкції чи ні. Нам сказали якраз, мова йшла про два ока, зараз сказали тільки про одне око. І думаємо, що робити далі. Будемо консультуватися зі своїм лікарем-ендокринологом. Американський лікар-офтальмолог Пол Рунге розповідає, при діабеті з'являються порушення зору, які можуть призвести до сліпоти, тому важливо виявити їх на ранніх стадіях. Є ліки, ін'єкції, які допомагають пацієнтам покращити зір, власне, тим, в кого є цукровий діабет. Але основна роль – це попередження, це контроль глюкози в крові, достатня кількість фізичної активності, відмова від паління. В Україну Пол Рунге приїхав, бо зрозумів, що тут потрібні його знання і досвід. Зараз він тут як волонтер. Працює спільно з українськими лікарями та вивчає їхні потреби. Каже, війна не завадила його візиту в Західну Україну. Я думаю, що більше шансів, що мене застрелять в Америці, аніж тут. Багато людей і друзів відмовляли від поїздки сюди, але я приїхав. Почуваюся абсолютно нормально. Так, як і в будь-якій країні світу, тут треба бути обережним. Прийматиме пацієнтів Пол Рунге в Центральній міській клінічній лікарні Івано-Франківська до 13 липня. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.